загроза для виборів і для України. Руйнівний популізм і безвідповідальність політиків. Людям обіцяють різко збільшити зарплати і знизити тарифи, але не кажуть, де візьмуть гроші. На складні виклики пропонуються примітивні відповіді. Колеги, це може призвести до політичної, економічної і соціальної катастрофи. Ми повинні цього уникнути. Маємо відповісти на президентську кампанію інтенсифікацію роботи парламенту. Народний фронт, як гарант виборів, вимагає від Ради не відволікатися на передвиборчий популізм.